А привіт усім! Це Марсі, і я веду репортаж зі зйомок «Гулівер повертається». А тут йдуть зйомки. Стоп, знято! Декілька слів про фільм. Це жанр нового бачення, вільне тлумачення класичного твору, чи радше реверанс в бік оригінальної історії за концепцією Станіславського. Так, я... Репетиція? Прошу вибачити, графік. О, а це наш єдиний іноземний актор. Він з Парижа. А є перекладач? Так, привіт, я перекладач. Що він каже? Він каже: «Еластивен метні метнані». Ясно. «Гулівер повертається». Серпень 2021-го.